велику посміхатися на всі 32. На сцені команда Вінницької ліги сміху «Наш формат». Хлопці приїхали з Кам'янця-Подільського, аби позмагатися за кубок переможця. З Вінниці все починається в Україні. І свою дорогу, шоу-бізнес, ми прямо хочемо стартанути з Вінниці. Віримо в цю лігу, в організаторів і в редакторів. І нам по секрету сказали, що в Вінниці найгарніший глядач. Нікому не кажіть. Це тільки ми знаємо. Фінал чемпіонату гумору серед молодіжних команд відбувся у театрі Садовського. Його організувала громадська організація «Розвиток-розвиток». Сезон стартував ще у березні 2018-го з відбіркового туру. На нього зареєструвало 70 претендентів на участь. У сезон відібрали 14, а ось до фіналу потрапили найсмішніші гумористи з Києва, Полтави, Ужгорода, Кам'янця-Подільського та Вінниці. Головний такий здобуток молодіжних команд – це той досвід, який вони протягом року отримали на Вінницькій регіональній лізі сміху. Я абсолютно впевнена в тому, що через 2-3 роки наші молодіжні команди, можливо, їхні учасники, будуть телевізійними зірками, будуть ведучими багатьох проєктів. Протягом року з учасниками працювали професіонали, редактори та телевізійні зірки Ліги сміху. Вони ж виконували роль тренерів і порадників. Молоді команди, скажімо, ходять по тим же граблям, по яким ми вже ходили, тому стараємося їх якось обводити, щоб вони обходили і все було нормально. Это как и цензура, то есть мы какие-то вещи не пропускаем, так и какая-то помощь в направлении формулирования шуток. Я им давав поради, как заменить каву, например, какими чаями, можливо, зелені чаї зранку пити. Може, такого характеру, як правильно харчуватись, як збалансувати свій раціон. Род-Айленд, радужний єнот, французи, наш формат, моя провінція та торт. 6 команд-фіналістів змагалися у 2 конкурсах. Перший – жарти на довільну тему, інший – театральний, за участі кумирів, котрі свого часу підкорили телевізійну лігу сміху. О, Господі! Можна просто Олег Вінник. Не, бабушка каже, просто такий молодий, я вже тут. Успокойся, вовчиця. Ліга сміху розвиває тебе різносторонньо, як людину. І ти, ну, по-перше, ти до всього відносишся з гумором, а це дуже круто. Ти менше хворієш. Ти на все дивишся з таким з юмором, з іронією, тому все легше тобі дається. У залі аншлаг. Глядачі зустрічали учасників оваціями, не стримуючи сміху. Улюбленцями публіки й суддів стала вінницька команда «Моя провінція» разом зі своїм зірковим тренером Андрієм Рибаком. У запеклій боротьбі з гумору вона здобула максимальну кількість балів. Завжди ставимо за першу ціль – отримати кайф від того, що відбувається. І подарувати глядачам максимум емоцій. «Моя провінція» отримала кубок, звання переможця сезону та можливість потрапити до телевізійного формату гри. Катерина Зулінська, Дмитро Гідулянов. Новини. Телеканал «Віта».